Продається просторна однокімнатна квартира в новому ЖК Рогатинський, площею 47 квадратних метрів, 5-й поверх, чудовий стан. Встановлено лічильники, бойлер, кондиціонер і сигналізацію. Локація зручна, до метро 5 хвилин пішки, поруч парк Шевченко, зоопарк і центральний ринок. Простора кухня-студія, ремонт розпочато, є можливість завершити під свій смак. Невеликий торг можливий, телефонуйте, з радістю покажемо квартиру у зручний час.